Березнівський лісгосп може слугувати прикладом поєднання та реалізації наукових рекомендацій і власних методів ведення лісового господарства. Щороку тут створюють понад 300 гектарів лісових культур, сприяють природному поновленню на площі до 70 гектарів. Так, зокрема, у Малоському лісництві члени обласного товариства лісівників ознайомилися із місцевою практикою залишення дерев насінників, експериментальним вирощуванням ялин, побачили, як міцніють сіянці сосни на лісовому розсаднику. Приємно те, що робота, яку ми ведемо уже на протязі, можна сказати, не то, що пара років, а може десятиріччями ведемо, вона в кінці кінців отримала схвальний відгук і рекомендована для того, щоб застосовувати її в практичному, її на практиці. Окрім запозичення досвіду березнівських колег, лісоводи говорили і про діяльність обласного товариства лісівників. Так, зокрема, за словами його голови Миколи Шершуна, лісоводи Рівненщини мають активніше взаємодіяти з громадою. Насамперед, налаштуватися на розвіювання міфу про те, що нібито лісівники ріжуть ліс без обмежень. Часто чути, от я вчора збирав тут гриби, а сьогодні лісівники зрізали ліс. Можна подумати, що лісівники просто захотіли і зрізали, та неправда. Я не вважаю, що це вина громадськості, вина тих людей, хто говорить про те, що сьогодні ріжуть, тільки вирізають, а не садять, не доглядають і так далі. А вина – це в більшу чергу наших же лісівників, які сьогодні недостатньо працюють в інформаційному просторі, недостатньо працюють із громадою. Микола Шершун закликав лісівників більше інформувати місцеву громаду про місця та обсяги вирубок, висвітлювати масштаби лісовідновлювальної кампанії. Також, на його думку, варто посилити роботу з молоддю. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».